Понеділок, 24 травня, на годиннику 15. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Курінь. Вітаю і коротко про головне. До оновленої коронавірусної статистики майже 1500 нових хворих на ковід в Україні виявили за минулу добу. Із них 29 – з Одещини. Вірус забрав життя майже 70 осіб. На щастя, жодної смерті не припало на Одеську область. За останню добу від ковіду вакцинували майже 19 тисяч українців. З-поміж них понад 12 тисяч осіб завершили імунізацію. Додам, що серед країн Європи Україна лишається в десятці лідерів за смертністю від коронавірусу. Щодо вакцинації, в Одесі залишилося близько сотні порцій вакцини від ковід, а от коли наступне постачання – і досі невідомо. Про це на апаратній нараді доповіла голова департаменту охорони здоров'я міськради Олена Якименко. За словами високопосадовиці, весь Pfizer витрачений на будинки для літніх людей. Вакцини COVID-Shield залишилося кілька десятків на кожен центр вакцинації. Але застосовувати їх поки не будуть, адже очікують на інструкції від Міністерства охорони здоров'я щодо цього. Наразі вакцину отримали майже 17 тисяч одеситів. Стосовно плану вакцинації, вакцини Pfizer на першому етапі вакцинувались тільки дома пристарілих. Значить, вся вакцинація проведена і ревакцинація. Тобто у нас зараз зараз в місті вакцини Pfizer немає. Ми очікуємо от зараз поставку з Мінздрава. Коли ми очікуємо? Говорили, що на кінець травня. А яка зараз вакцина? Яка в нас? Яка вакцина зараз є в нас? Ми практично виробили усю вакцину. Остались буквально по 30 вакцин на кожен центр. На Інглизі 9/2 наклав на себе руки майор матеріально-технічного забезпечення Одеської авіаційної ескадрильї. Як повідомляють у прес-центрі відомства, офіцер застрелився табельною зброєю просто на робочому місці. Наразі причини трагічного вчинку встановлюються. Усі причини трагедії з'ясовують правоохоронці. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті святкують День слов'янської писемності та культури. Це свято в Болгарії почали відзначати ще з середини 19 століття, і ось дійшла черга і до Ізмаїла. А також сьогодні відкрили і міжнародний форум, присвячений проблемам та розвитку болгарської громади в Україні. Зазначу, станом на 2021 рік в Ізмаїлі проживає майже 75 тисяч осіб, з яких 10% мають болгарське походження. Ми чітко розуміємо, що сьогодні болгари в Україні, вони зберігають свою культуру, вони зберігають свою мову, вони розвиваються, але сучасність, на жаль, дає дуже багато викликів, і ми маємо поратись і знаходити рішення, яким чином подолати ту чи іншу проблему разом не тільки з болгарами, разом з усією спільнотою. Тому сьогодні будуть обговорюватись багато проблемних питань, як і питання освіти, і мови, і децентралізації, і шкільний процес.